Привет, друзья! Хотел бы сегодня вам рассказать за сегодняшний день. Сегодня зранку планували піднятися на 5 вишок. І, ну, як би мало бути все. Тоді ми поїхали на першу локацію, знайшли там ту вишку, яку треба. Піднялися наверх, спускалися, нас запалили. Тоді ми спустилися назад, наниз, втікали від якогось мужика там з вилами якимось, непонятно що там було. Недалеко, за 3 кілометри була ще одна вишка. Ми піднялися, ну, в тому самому селі. Ми піднялися ще на третю вишку, ну, на цю другу вишку. З тої другої вишки. Вже коли забрались наверх. Там побули, познімали, спустилися, планували їхати на третю, на третій об'єкт. На тому третьому об'єкті, ну, туди добратися, треба було проїхати дуже багато маршруткою. Проїхали ми, туди добралися в місто, з міста добралися в ту локацію. І звідти вже мали пройтися приблизно 5-6 кілометрів до самої вишки. Піднялися ми туди, на ту вишку. Це, виходить, вже третя локація. Там зняли відео, пофоткали, зняли вам панораму звідти. Можете подивитися. Ну і планували йти на четвертий об'єкт. Ну, так як погода трохи не давала, ми по дорозі на четвертий об'єкт, там кілометражу було кілометрів 8 від одного об'єкту цього, третього на четвертий. Ми вирішили зайти і ще на завод закинутий. І там, до речі, ссылка на цей завод буде теж в описі, так само, як і попередні локації. І пробралися ми на той завод, через хащі лізли якісь, там поле якісь йшли. Якоюсь пшеницею чи чим, не знаю. Там, в общем, пробралися ми на той завод. Зразу, ну, майже зразу, там буквально хвилин 5 нас запалила охрана. Причому вони побачили нас майже зразу. І, скажімо так, до всіх сторін підійшли. Під'їхали навіть велосипедами. І разом з собаками. Ну, то є варіантів, там уже було нуль. Просто-напросто втікати від собаки, самі розумієте. Ну, в общем, приймало його, як завжди. Потім вже ми нас відпустили, там трохи поговорили і відпустили. Сказали, що откуда прийшли, той самою стороною йдіть. Ну і ми той самою стороною пішли. Хотіли зайти на четверту локацію, але так як ми пройшли біля 10 кілометрів, вже від того місця, то ми вже помилися, вже вирішили, що перенесемо на слідчий день. Це буде слідчі вихідні. І вже тоді зможемо попасти на цю локацію, на яку ми хотіли. По дорозі додому і дощ був. Ми йшли, ми пройшли сьогодні дуже багато. Нас підбирали машини, правда, не всі хотіли ставати, наставали. В общем, отак от день пройшов, скажімо так, продуктивно. Було перше приймало, ну, це нормально, це буває. Отак от ми сьогодні день провели. І, до речі, відео буде виходити тепер кожну п'ятницю на моєму каналі. Ссылки на ці всі локації, які ми сьогодні обійшли, об'їздили. Всі вони будуть тут в описі. І в кінечній заставці ви побачите теж ссылочки на оце всі локації, скрізь, де ми були сьогодні. Ну, далі. Я сьогодні прийшов, щоб подивитися. У мене показує. От.
мене показує. Не знаю, видно, не видно. Не знаю. О. Показує 21 кілометр. Це сьогодні я стільки прийшов ради того, щоб вам зняти відео, виставити його, щоб ви могли подивитися, в кінці поставити лайк або підписатися. Все, дякую вам за просмотр. Чекайте, все, що в п'ятницю вийде нове відео. Всім пока!